Сьогодні в програмі «Хлопчик чи дівчинка?» Чому діти капризують та як з цим впоратись? На що звернути увагу, обираючи для дитини гурток або секцію? Поради спеціалістів. Майже всім майбутнім батькам хочеться скоріше дізнатися стать малюка, особливо якщо вони мріють про дитину певної статі. Існує велике розмаїття способів і методів, які засновані як на багаторічних практичних спостереженнях, так і підтверджені статистикою. Багато з них досить кумедні і навіть змушують усміхатися. Значить, определення пола ребенка возможно по дуже многим, скажем так, моментом. Во-первых, это видно на УЗИ с определенного срока. Во-вторых, это можно брать определенные анализы, но это травматично, несколько инвазивные все же процедуры. То есть забор околоплодных вод, опять же, зачем он нужен здоровой женщине ради какого-то праздного интереса, кто у нас будет мальчик или девочка, опять же, не подходит. Существуют всевозможные бабские присказки, народные приметы, таблицы, лунные, нелунные, формулы расчета, подсчета, но это все не обладает стопроцентной точностью. Это все всего лишь предположение. У цьому питанні ніяк не обійтися без народних прикмет і забобонів, багато з яких ні на чому не засновані. Кажуть, що стать дитини можна визначити за серцебиттям, формою живота, настроєм або ж навіть по тому, що їсть вагітна. Наприклад, якщо вона обирає окрайці хліба, то буде хлопчик, а якщо м'якушку – дівчинка. І таких прикмет безліч. Одна і та ж жінка з одним і тим же мужем може по-разному винашувати різні беременності і хотіти кушати, представте, абсолютно різні продукти. Вот. Это зависит от сахара крови, от белков, которые в крови, от ее анализов фактически, что организму нужно, от витаминной насыщенности и так далее. Вот. А форма живота, есть женщины, у которых вообще эту беременность не видно, а на самом деле там 30 хороших недель, то есть 7 месяцев. А есть наоборот там 18 недель, а живот ну просто огромный, вот, то есть это зависит от еще и осанки, от расположения костей таза, потому что, собственно, у всех нас скелет в нас, а все остальное обрастает подробностями, мышцами, жиром и так далее. То есть у каждого своя какая-то осанка, и вот так вот этот живот располагается. Є навіть спеціальні таблиці для визначення статі малюка. Наприклад, потрібно співвіднести всього два параметри – вік майбутньої мами при зачатті і місяць зачаття. Некоторые достаточно точные таблицы и совпадают, но если у женщины, предположим, вот трое детей, один точно не попадет в таблицу, то есть вероятность ну такая. Если не девочка, то точно мальчик. Загалом, розважайтеся! Тільки ні в якому разі не засмучуйтесь, адже ваша дитина все одно буде найкраща і найрозумніша. Незалежно від того, хлопчик це буде чи дівчинка. Он человечек-то не с самого начала такой, как он рождается, новорожденный. Вы же на картиночках видите, какой он сначала лягушонок, там, покемончик, только потом уже такая лялечка себе. Поэтому и органы у детишек тоже, они в процессе созревания, роста и так далее выглядят. Дитячі капризи турбують багатьох батьків. Вони відвідують раптово на тлі цілком благополучної поведінки дитини. Каприз – це слово французького походження, означає упрямство і примха. Усі діти капризують. Але є періоди, кризові періоди дітей, під час яких вони можуть капризувати і виридувати, і це є їхньою природньою психологічною реакцією, і ми повинні, батьки і дорослі, чуйніше відноситись до дітей в такі періоди, як 1 рік, 3 роки і 5 років. Причин для капризів дуже багато. По-перше, це діти, які заголублені або розпещені. Тому що їм дуже багато привертається уваги, і вони спочатку радіють такій увагі, а потім вони просто для них вона починає їм набридати.
і тому вони починають капризувати. Є зворотній бік, коли дуже багато приділяється дитині уваги, і тоді вона показує, що вона хоче бути самостійною і свою реакцію саме показує такими капризами. Часто ми самі провокуємо дитячі істерики. Припустимо, мама говорить, дозволяє, а тато не дозволяє. І тому дитина підлаштовується під кожного батька, чи під маму, чи під тата, а це дуже впливає на її психіку. Вона не може до кінця усвідомити, можна чи не можна, не розуміє, як їй поводитись, саме тому починає капризувати. Коли батьки завжди потурають дитині, капризи стають нормою. Такою поведінкою вони зловживають вихованням батьків і починають капризувати. Вони думають, що це їхня нормальна поведінка, що вони повинні себе так поводити. Як же потрібно справлятися з цими капризами батькам? Існує 7 правил справляння з такою поведінкою. Перше правило – це залишатися спокійним при будь-якій ситуації. Особливо тоді, коли дитина починає показувати свій характер у суспільних місцях. Потрібно знайти спосіб донести їй, що ви хочете, щоб вона, як вона повинна себе поводити. І пояснити, чому ви так робите, а не так, як вона хоче. Якщо це доводиться їй, вона не розуміє або вона не готова їх прийняти, то потрібно почекати, поки вона потім буде сприймати ваші слова нормально. Є 2 способи заспокоїти дитину. Один із них – обійняти. І утримати так декілька секунд або навіть хвилину, для того, щоб вона заспокоїлася. І говорити їй потрібно лагідно, що ви її любите, навіть в такій ситуації, коли вона кричить. Інший спосіб – дати їй викричатись. Потрібно не реагувати на коментарі оточуючих, і не реагувати на поведінку дитини. Якщо є така можливість, то потрібно віднести дитину до машини або, припустимо, вивезти її з цього магазину або з її місцевості. Дитина повинна розуміти, чому потрібно робити так чи інакше. Тому що, наприклад, дитина, починаючи з 4 років, вона розуміє оцей зв'язок між тим, що з її поганою поведінкою і майбутнім її покаранням. Завжди намагайтеся знайти компроміс. Наприклад, запропонувати у супермаркеті знайти поличку, на якій лежить той чи інший товар, який конче необхіден вам вдома. Або запропонувати їй понести валізу і відчути себе самостійною і дорослою людиною. І з часом ви навчитесь попереджати капризи. Якщо бачите, що вона або зголодніла, або втомилася, то краще її не вести до суспільних таких місць, щоб попередити такі ситуації, як капризи. Під час таких стресових ситуацій не залишайте дитину одну. Просто її психіка може з цим не впоратися. І по-друге, що якщо ви дуже будете опікуватися нею при капризах, то вона буде показувати ці капризи більше, тому що ми знаємо, що у капризів є глядачі. І вона любить глядачі. Саме капризами діти виражають протест проти цієї батьківського надзору, і вони хочуть показати, що вони є самостійними. І тому, коли дитина буде знати, коли ви будете просто поряд з нею знаходитися і нічого їй не будете говорити, просто самостійно вона буде собі там сидіти на підлозі, а ви будете просто бути поряд. Вона буде розуміти, що ви поряд і у вас рішення є остаточне, що ви її чуєте, ви біля неї, але ви не йдете в неї на поводу. У наш час більшість батьків намагається залучити своїх дітей до різноманітної діяльності у позашкільних секціях. Тобто у різноманітних гуртках це і малювання, і спорт, і курси англійської мови. Але варто не забувати про те, що позашкільна діяльність, позашкільний розвиток повинен поєднуватися зі шкільним навчанням. У даному випадку багато залежить від батьків.
Батькам необхідно навчити дитину правильно розподіляти свій час, щоб вона могла і відпочити, і отримати користь від навчання. При виборі того чи іншого гуртка бажано керуватись трьома правилами. По-перше, не забувати про те, що позашкільні заняття – це радість для дитини. Тому необхідно поспілкуватися з дитиною, дізнатися, чому вона віддає перевагу. Тому в першу чергу запитайте у самої дитини. По-друге, якщо ви вже вирішили віддавати дитину в якісь гуртки, то необхідно підібрати так, щоб вони були ближче додому або до школи. Таким чином ви зекономите час, адже не забувайте, що відвідування додаткових секцій не скасовує домашнє завдання. Варто змінювати види діяльності, тобто якщо сьогодні дитина малює, то завтра вона може займатися англійською мовою, а на наступний день вона буде вже займатися спортом. Якщо ж дитина займається лише одним і тим самим, їй це може набриднути. Одній дитині буде легко займатися в одній секції, а іншій можна буде займатися в 3-4, для неї це не буде важко. Тому зараз при всіх курсах і в гуртках є пробні заняття. Можна відвести туди дитину і подивитися, як дитина себе буде почувати. Для тих, хто прагне отримати нові знання та вміння, але бажає якомога менше витрачати особистого часу, також є вихід. Є ті ж домашні гуртки, можна зараз, це модно, по інтернету знайти собі. Це уподобання дитини, це поруч завжди, знаходиться вдома, і тому в будь-який час діти можуть цим займатися.